Щодня запоріжців обурюють понівечені маршрутки, недобудовані дороги, погане освітлення подвір'їв і безліч інших проблем. Аби вони не залишились поза увагою, у місті започаткували проект «Запоріжжю потрібен порядок». Свої найболючіші проблеми вирішила написати і Варвара. Їй 14 років, і вона вже розуміє нагальність питання протидії наркоманії серед підлітків. Переконує, купити шкідливе зараз легко. Тому що в тому ж Телеграмі, де відсутствую і за відсутствие цензури, розпространяються наркотики. В свободному доступі викладаються фотографії і так далі. Повірте, всі підлітки з фотографії бачили, ну а поліція, видимо, ні. Либо не бажають нічого з цим, к сожалению, робити. Я мовчу про об'явлення на столбах, продаж наркотиків. Більшість хвилюючих питань не нові для жителів Запоріжжя, як то стан прибудинкової території. Ми хочемо во всі двори встановити нові дитячі площадки і футбольні, спортивні поля. Ми вже довго з цим боремося, дуже ми цього сильно хочемо. Я думаю, що власне нас услышить, у нас все вийде. І таке питання турбує не тільки старше покоління, але й малечу. Хочу нову площадку з батутами і дуже яркою. У нас є поле, але воно старе, в ямах, ржавий забор з дірками. Я хочу нову дитячу площадку вместо старих ржавих качів. Соціальний проект «Запоріжжю потрібен порядок» допоможе зрозуміти проблеми, які дошкуляють містянам, зазначив начальник управління організаційного забезпечення Запорізької облради Анатолій Остапенко. От таких локальних проблем, чистий двор, чистий під'їзд, там тече криша, до таких, скажімо так, общогосударственних проблем, як наркоманія, алкоголіки, наливайки. Це важливо. Важно, что люди могут высказаться, хотя бы высказаться в таком формате, и в таком формате достучаться, возможно, до власти, чтобы власть могла решить какие-то проблемы. Тож і надалі ця стіна мандруватиме різними районами Запоріжжя, збиратиме скарги і побажання містян. Милослава Бондаренко, Олександр Гоц, ТВ5.